Понад 80 мільйонів гривень у Запоріжжі спрямують на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Кошти виділили депутати під час чергової сесії міськради. Також у місті облаштують додаткові укриття. На це з місцевого та державного бюджетів спрямують понад 290 мільйонів гривень, розповіла секретарка міської ради Регіна Харченко. На цій сесії виділялись кошти і на укриття по школам, і ми до кінця цього року закриємо ще плюс 10 укриттів, і кошти на укриття, КП «Водоканал», тому що, безумовно, там також працюють співробітники. Ми закладали кошти на проєктування в наступному році, тому що в нас є велика кількість об'єктів, яких потрібно приводити до ладу. Також депутати проголосували за створення мобільних укриттів. Проєкт реалізуватиметься коштом місцевих підприємців, каже Регіна Харченко. Воно буде більш технічно потужне, там більш високі вимоги до його облаштування. І ще дуже хороша історія про відкритість і про прозорість, що можливість отримання права на встановлення тої чи іншої споруди буде здійснено за процедурою аукціону.